Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. В студії у нас Сергій Каплін, народний депутат України, представник Федерації профспілок України у Верховній Раді, голова Соціал-демократичної партії. Вітаю, пане Сергію. Вітаю. Ми з вами зустрічалися в цій студії, мабуть, 3 роки тому. У минулому житті. Так, ні, в минулому ні, але 3 роки тому. Ну і за цей час, очевидно, що пробігло дуже багато води, дуже багато цього змінилося. І, очевидно, і у вас які політичні наміри зовсім інші. Мені б хотілося сьогодні поговорити про це з вами. І, очевидно, про те, що ви сьогодні на Прикарпатті. Ви зустрічалися з людьми, ви зустрічалися з проспілками, чи, можливо, з політичними лідерами, не знаю. Ви розкажете нашим телеглядачам, тож ми вас послухаємо. І з людьми, так. І з політичними лідерами, і з проспілками. Тобто це було все в комплексі? Так. Кілька тижнів тому я ініціював загальнонаціональний тур країною. Це біля 500 районних центрів. Тобто ви не поїхали відпочивати, як всі, ні, на канікули, на Багами і так далі, ви залишилися в Україні? Більше того, я найближчі 3 роки не збираюся цього робити. 500 районних центрів по всій країні, 50 крупних міст. Для того, щоб напередодні президентських виборів, парламентських, місцевих виборів, а президентські будуть першими і базовими в серії цих політичних заходів. Ми говоримо про 19-й рік чи, можливо, про 17-й? Ні, 19-й. Давайте говорити з людьми чесно. Чесно, відкрито. І відкрито, і не будемо тут розводити демагогії з приводу можливих дочасних виборів. Вони необхідні, вони були б корисні. Корисні. Не ефективні, а корисні. Для але того, їх не змінювалися. Буде. Для того, аби як в пральній машині, так, через вибори, коло за колом, прати цю брудну білизну, яка називається Верховна Рада України, а відтак, витікаючи з її змісту, і адміністрація президента, і президент, кабінет міністрів, і місцева влада, місцеве самоврядування. 500 районних центрів. Велика серйозна робота. Сьогодні ми у Франківську, далі будуть райони Франківської області. Приємно, я як лідер Соціал-демократичної партії, один з перших візитів в рамках цього великого туру, а зробив саме до Івано-Франківська. Чому? Це столиця соціал-демократії. Франко, ви знаєте, був прихильником європейського соціалізму. І скажу відверто, ми готуємося до президентських виборів. Ну, сьогодні відбули, вони, напевно, запалюються дуже швидко, правда? От все, що не відбувається, воно десь трошечки мотивоване з Прикарпаття, з Івано-Франківщини. І це прекрасно. І це прекрасно. Ми сьогодні об'єднали зусилля, Соціалістична партія України, Соціал-демократична, профспілки. Почали дуже серйозну підготовку до президентської кампанії. Я вважаю, що це наш унікальний шанс, не мій особисто, не тих партій, про які я зараз говорю, для країни, для суспільства, шанс навести порядок в країні. Це може зробити тільки новий президент. Наступна Верховна Рада буде гірша, ніж нинішня, але вибори потрібні, гірша, ніж попередні. Це буде базари з 10 партій, у кожної по 10%, ліві, праві, медведчуківські, порошенківські, гройсманівські, Східної України, Південно-Східної, Західної, проєвропейські, проросійські, чорт ногу зломить від політичної палітри. Даруйте, зразу ж таки буду десь уточнювати, але чому ви так думаєте, що от з кожним разом в нас все гірші і гірші парламентарі? Це не пов'язано з тим, що, можливо, в нас недосконале це законодавство, яке варто, можливо, навіть і в цій Верховній Раді змінити? До цього часу не було політичної сили, яка б спродукувала новий реальний історичний курс для країни. Угу. Мова ж йде про реакцію на якісь кон'юнктурні речі. Кон'юнктурні. Важливі для країни. Угу. Часом трагічні, стратегічні, але кон'юнктурні. Війна, соціально-економічна ситуація, постмайданівський період, передмайданівський період. В залежності від політичного градусу в країні виникають, актуалізуються ті чи інші політики і сили. І вони говорять про те, що потрібно там старих прибрати, нових поставити. Уже нові прибирають вчорашніх нових, нові сьогоднішні. Почалася президентська кампанія, почалася прем'єрська кампанія, почалася кампанія до Верховної Ради і місцевого самоврядування.
до органів місцевого самоврядування. Але ніхто не говорить про курс країни. Яку країну ми будуємо? Мені в цьому розумінні дуже легко дискутувати з Тимошенко, Рабіновичем, Ляшком там і іншими. Я в них запитую, а назвіть мені країну в світі, в Європі хоча б, яку ви будуєте за моделлю? Це Англія, це Франція, це Німеччина, це Чехія, Польща. Чехія, Польща, так, це Італія. Вони відповідають дуже просто. Найкраща країна. Не треба нашу порівнювати із якоюсь іншою, бо ми такі унікальні. Але найкраще запитання для кого? А найкраща для кого? Так от ви правильно відповідаєте. Для кого? Для них. Тому що цей бардак, він вигідний політикам, які приходять в політику мінімум там, на 3-4 роки. Щоб награбувати, потім спираючись на, цей, на цю потужну основу, фінанси, які вони отримують, вони граються потім через бігборди, телебачення, підкуп виборців, рекламу, спекуляції політичні, імітація конкуренції, граються в політику і завжди на плаву. Так, 27 років. Не було сили, яка би прийшла і сказала, у нас є курс. В рамках цього курсу ми тут збудуємо Швецію. От я вам говорю сьогодні, що я готовий захищати ідею побудови в Україні шведської соціальної моделі. Країна близька нам ментально, країна близька нам економічно. Країна близька нам історично. Багато пов'язує ці дві держави. А головне, що пов'язує Швецію, навіть можна сказати, з Івано-Франківськом, це соціал-демократія. Угу. Бо як тут, на Західній Україні, Франко, Леся, українка, перший президент, просували ці ідеї і народили для Європи цю ідеологію. Угу. Так само там це було запроваджено, і сьогодні це краща з країн, яка озброїлася відповідним курсом, яка його реалізує. Ось це, ось на це я закінчу. Ось на це запитання потрібно давати відповідь. Тому думаю, що громадяни за 27 років зрозуміли. Друга важлива проблема, все, що пов'язане з лівоцентристським рухом, з лівими партіями, обов'язково ототожнюють, і олігархія дуже багато для цього зробила. І паростки олігархії, такі фракції і партії, як БЮТ, Ляшки, там, інші політичні сили, допомагають олігархії в цьому, щоб ототожнювати все, що пов'язане з лівоцентризмом в Україні, з Кремлем, Путіним і Радянським Союзом. Це абсолютно різні речі. Різні. Соціал-демократія і соціалістична партія, соціалізм, європейський соціалізм – це Швеція. Це Норвегія, у нас це Фінляндія, з Німеччина, Франція і так минулим, далі. З минулим, насамперед. З минулим, і тому, але напевно, це вважає. Пане Сергію, дивіться, ви все-таки людина, яка має дуже близьке відношення до проспілки, так? Ви десь ототожнюєте проспілку і соціал-демократичну партію, соціалістичну партію, тому що, ну, є ототожнення цих цінностей, які весь час йшли за проспілкою, навіть в часи Радянського Союзу? Я прихильник реальних фактів і реальних історичних прецедентів, на які потрібно спиратися. І так, я навожу такі два приклади. Перший – Данія. 100 років тому у Данії проспілки створили політичну партію, соціал-демократичну партію Данії. Жодного року ця партія разом з проспілками за всі, за все сторіччя не програвала вибори. І від цього не програла Данія. Має найвищу зарплату у Європі, найвищий рівень ВВП на душу населення, сучасну економіку, пакети, нормальну соціальну політику, мир, діалогу у суспільстві, передові позиції в Європі. Другий приклад – Великобританія. Проспілки створили лейбористську партію. У 1947 році уряд Етлі, прем'єр-міністр Етлі, почав після Черчилля надзвичайно складні реформи, основою яких були повернення ролі держави в економіці. Націоналізація великих інфраструктурних кластерів, залізниці і інших речей. І в результаті вони отримали потужну країну, вони відродили країну. Країна була на межі знищення і вимирання. Ну, наша країна теж тому, недалеко від цієї межі. Ніхто сьогодні у Європі від того, що проспілки стають рядом з соціал-демократами і починають реформи, не програє. Я скажу простіше.
Що таке соціал-демократія у сучасній політиці? Це коли у парламенті, як мінімум, існує партія, яка є адвокатом простої людини. Адвокатом. Захищаючи інтереси простої людини, соціальні інтереси народу на рівні кожного законопроекту. Це їх ідеологія, це їх призвання, це їх парламентська місія. У нас, на жаль, сьогодні цю роль виконує тільки два депутати. Я і мій колега Олександр Сугоняко, який є моїм заступником по соціал-демократичній партії. Наше завдання – кількісно збільшити такий вплив, це перше. Завести фракцію Соціалістичної партії України, навіть буду говорити так, аби привчити людей, так? Роз'яснити людям, пролити світло Європейської Соціалістичної партії України і Соціал-демократичної партії до Верховної Ради України. Тобто, ще раз повторю, Європейської Соціалістичної партії України, партії, яка є у Норвегії, Фінляндії, Швеції і так далі, і немає в Росії, у Кремлі, у Путіна. Це моє головне завдання сьогодні. Ще раз наголошую, наступні парламентські вибори переведуть у Верховну Раду низку надзвичайно цинічних політиків, цинічних команд, партій, які будуть представляти інтереси олігархічних кіл. Здебільшого 90% сил там будуть представляти інтереси олігархії. Причому не вітчизняної, а російської або заокеанської, європейської. Що робити в цій ситуації? Так, ви вихопили в мене запитання. Що робити в цій ситуації і чи є вихід? Бо там наслідки можуть бути надзвичайно трагічними. Перше, подальша втрата територій, ескалація проблем на Закарпатті, втрата великих залишок промисловості нашої країни, втрата землі і втрата, остаточна втрата політичної стабільності і суверенітету. Країна розпадеться на низку князівств, які очолять Ахметови, Іванови, Петрови, Сидорови. Ви побачили, там немає українського прізвища і не буде. Що в цій ситуації може зробити український народ? І хто має повести український народ вирішувати цю проблему? Відповідь на це запитання я отримав десь місяць тому, коли розглядалося питання про зняття недоторканності із Дедеїв, Лозових і Добкіних. Я, до речі, голосував принципово за всі, без виключення, подання прокурора. За всі. Де мав бути український президент? В день і в момент, коли провадять в залі Верховної Ради України виконання його головного зобов'язання перед українською людиною, його програми. Адже там питанням номер один було що? Урівняння простої людини із президентом і депутатом, зняття депутатської недоторканності. І ми всі з вами розуміємо, що ці прецеденти, які були сформовані Верховною Радою України із зняття недоторканності, провальні або успішні, це крок до змін у Конституції в частині скасування недоторканності. Де мав бути президент? Як мінімум, відповідаю, як мінімум, в залі парламенту, на своєму робочому місці, у президії. Там гарантувати і впливати на те, щоб його фракція дала 100% голоси за зняття недоторканності щодо тих, хто підозрюється у корупційних і інших злочинах. Максимум, і що було б правильно і закономірно, на вулиці, між людей. Згадайте президента, хоча б одного президента країни, який би одяг джинси, одяг футболку, взяв мегафон і пішов в народ, нехай з охороною, але пішов в народ. І був в народі і з народом, коли приймались такі важливі рішення. Як ви думаєте, скільки б громадян вийшло підтримати свого президента? Я думаю, сотні тисяч. Якби був даний чіткий сигнал виходити і боронити виконання основної мети справедливості і рівності між людей, яка була декларована в програмі президента, сотні тисяч би прийшли підтримати лідера нації. Ну, і в мене з'явилася ідея. Не з'явився. А якщо
нам побороти цей базар і бардак, який буде у Верховній Раді України, у спосіб, про який ми сьогодні говорили. І тоді наші політичні сили, соціалістична партія, Європейська соціалістична партія, Соціал-демократична партія, профспілки прийняли рішення почати цей масштабний тур перший і фактично почати кампанію і поборотися за свого кандидата в президенти країни. Це не означає, що це буду я. Ми проведемо праймеріс по всій країні. Але я хочу ось цю ідею, дуже технологічну, дуже правильну, історичну і очікувану людьми ідею врятування країни провести в народ. Отже, ну, для нашої країни це якась, в якійсь мірі це є річ, яка не вкладається в голові. Як це не вкладається? Ні, даруйте. Давайте я вас поверну на 2 роки історії назад. Давайте. Де були Сєні, Авакови, Турчинови, Юлі? Їм повезло. Юлі. Вони просто ні. Де вони були в період революції? Я ж свідок цих подій. Угу. Кириленки і так далі. Їли, пили з українським народом в будинку профспілок. Ходили, обіймалися, цілувалися, фотографувалися. Розпалювали костри, палили в бочках дрова, грілися разом з народом, показушно. Так. Де вони поділися після обрання керівником уряду, головою Верховної Ради України? Де? Коли Парубій, скажіть мені, повертався? В них є протоколи. Почекайте, ні, до одного місяці протоколи. Головний протокол, послухайте, договір з людьми. Вони тоді домовлялися з людьми про те, що хлопці будуть, не будуть розривати оцю поповину з народом, да? І будуть разом. І я скажу так, що справжня політична революція в країні, так, зміни якраз би відбулися тільки за цією умови, коли б ця поповина із народом би не розривалася. І там, де це відбувалося в тих державах, там досягали успіху. Згадайте Рузвельта. Одяг один костюм і сказав, доки не буде плюсового ВВП, я його не зніму. І житиму в таких самих умовах відкрито, наче в акваріумі, як всі, громадяни Сполучених Штатів Америки. Ваші слова та й до Бога, але це річ у тому, що, на превеликий жаль, люди втомилися. Ми бачимо цей політичний хаос. Люди втомилися, люди зневірилися. Має бути, напевно, такі якісь мотиваційні речі, які, можливо, і ви на правильному шляху, які дадуть можливість повірити, щоб не скурвилися, вибачте за слово, всі так, як зазвичай у нашому суспільстві є за такий довгий період часу. Хотілося б в це вірити. Це ж не питання, скурвалися або не скурвалися. Це питання інше. Це питання, буде чи не буде країна. Розумієте? Я ж не говорю просто про недоторканність як для прецедент. Для цього ви правильно на початку нашої розмови сказали, має бути чітка ціль, тобто має бути платформа. Ми маємо знати, куди ми йдемо. На превеликий жаль, ті люди, які беруть валізу і їдуть до Польщі, молоді особисто, особливо молоді люди, вони не розуміють, в якій вони країні живуть. Вони не бачать перспективи, вони не бачать дороговказу. Якщо цей дороговказ буде у вашої політичної сили, дай Бог, щоб це так було, тоді очевидно, що люди повірять. Якраз ми повертаємося до ідей. От про цю ідею так. Я би хотів, щоб ви мені сказали. Але, даруйте, ви сказали про соціалістичну партію. Я знаю, що соціалістичну і в свій час очолював Олександр Мороз цю політичну силу. Але зараз якісь метаморфози проходять. Ми знаємо, що Ілля Кива зараз очолює цю політичну силу. Просвітіть наших глядачів в цьому, що все-таки відбувається, оскільки... На цю тему скільки всього сказано так. І скільки різних інсинуацій, що потрібно розставити всі крапки над «і». Угу. Ну, перше. У Арсена Авакова була в лапках гарна ідея. Суть її наступна. Очікуючи звільнення з посади міністра внутрішніх справ, бо цього вимагає, зокрема, Дональд Трамп, щодо якого Аваков висловлювався, на мою думку, недалекоглядно і непристойно, очікуючи серйозних корупційних скандалів після відставки, коли він буде як на долоні у спецслужб за океаном і всередині країни, у СБУ, Генпрокуратури, і коли від нього відвернуться десятки тих людей, які його підтримують у Верховній Раді України, бо у нього є своя група депутатів, Арсен Аваков почав розробляти чітку стратегію порятунку своєї шкіри. Да? Свого життя, політичного життя. І йому потрібна була політична партія,
яку би він очолив, але доки він такої фізичної чи політичної можливості не має, це мала б зробити його вірна людина. Вірнішої і ближчої людини для Авакова, ніж Ківа, не існує. Незважаючи на те, що це дійсно одіозна особистість, контроверсійна особистість, особистість, яка дратує, мабуть, 90% населення нашого, 99% нашої країни. Але так чи інакше, це права рука Авакова, і саме тому вибір, хто очолить соціалістичну партію, впав на нього. Друга важлива складова. Вони почали велику кампанію у Верховній Раді України, аби обрати свого уповноваженого захисту прав людини. У вас, у мене, у наших глядачів виникає запитання. А через що така активність? Чому раптом Авакову і команді Яценюка всьому Народному фронту знадобилась ця посада? І чому така неймовірна увага і така неймовірна боротьба? Відповідь дуже проста. Але невідома, на жаль, більшості громадян. Саме уповноважена чи уповноважений захисту прав людини може провести необхідні юридичні процедури, аби дати оцінку щодо доцільності надання тому чи іншому політику статусу політичного біженця, а отже просити іноземний уряд надати йому політичний притулок. Навіть так. Жоден суд цього не може зробити, бо точно Аваков не є тією людиною, де суддя може вмотивовано, виходячи з норм чинного законодавства, дати відповідні висновки і рекомендувати урядам надати політичний притулок. А уповноважена з прав людини це може зробити. І тому їм треба власну уповноважену, кандидатура відома, боротьба йде неймовірна, торги йдуть неймовірні, змінюють навіть у законі про Конституційний суд норму щодо відкритості голосування за таку повноважну, даючи можливість проконтролювати, як хто голосував, щоб виконали домовленості. Тепер далі. Як зробити Авакова жертвою? Дуже просто. Він очолює партію, вони починають кидатися, як на амбразуру, з телебачення на українських олігархів. А відтак, це матеріал для уповноваженої, що він є поборником ідей боротьби проти олігархії, сам будучи дуже багатою людиною. І відповідно приймає рішення. Ось такий план був безпосередньо у команди Яценюка. Тільки по Авакову. Вони проводять фейковий з'їзд. Вони крадуть документи, печатку. Вони на цьому з'їзді обирають Ківу, відповідно, лідером партії. І за лічені тижні, тоді, коли інші політичні сили чекають на це місяцями, вносять зміни до реєстру Міністерства юстиції. Чому? Бо міністр Петренко, міністр юстиції, це так само член їхньої команди. І він так само гратиме в цю їхню гру, ставши свого часу теж членом соціалістичної партії, членом президії соціалістичної партії. Або іншої партії, і по такій же схемі отримає притулок в тій же Італії, де, до речі, Аваков вже був, і де має свій великий бізнес. Але вони не зрозуміли одного, що ліві, лівоцентристські сили в країні здатні об'єднатися. І що я вступлю в цю боротьбу за соціалістичну партію і за її майбутнє. Більше того, що ця ситуація допоможе нам об'єднатися, сісти за круглий стіл, домовитися про надзвичайно серйозний стратегічний план і почати його реалізовувати. Ви ж створили спільну раду. Так, ми створили спільну раду. У нас є спільна програма. Ми сьогодні отримали підтримку Соцінтерно. Це найбільш поважна міжнародна інституція, яка об'єднує лівоцентристів всього світу. Голова лівоцентристів світу Соцінтерно відрядив сюди свого представника, з якими мали дуже серйозні консультації, виклали необхідні факти. І є сьогодні оцінка діям Авакова як таким, що призвели до рейдерства політичної сили. І це вже скандал міжнародного значення. Навряд чи він за яких інших обставин потрапить у статусі біженця, політичного біженця, у ту ж саму Італію. Тобто наша спільна боротьба призвела до того, що ми зламали їх план. Але ще головне, ми виграли всі без винятку суди. І сьогодні рішення Вищого адміністративного суду
де зобов'язується міністра юстиції внести зміни до чинних реєстрів Міністерства юстиції, прибрати звідти Ківу, аваківських людей і поновити в повноваженнях і в статусі нині діючого голову партії, і всю команду цього голови, всіх членів політради. Хто діючий сьогодні партії? Садовий. Садовий. Але Садовий не Садовий, львівський, а Садовий, Садовий інший. Так. Садовий інший. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Наступне питання в мене. Знаю, до речі, ми його розпочали, але не завершили це питання. Все-таки яка платформа? Які напрямки? Які цілі? Дороговкази. От про ті дороговкази ми не говорили. Я б почав, хотів би почати говорити про це. Через відповідь на запитання, як ми цього доб'ємося. Так от, повертаючись до старту нашої розмови, перший крок наших політичних сил – боротьба за президентське крісло. І ми зараз вибудовуємо так відносини з людьми, об'їжджаючи, ну, фактично, кожен райцентр. Всього за 2,5 роки 500 райцентрів. Кожне місто, залишаючи там своїх людей, вибудовуючи осередки, формуючи кадровий резерв. Це будівництво нової політичної сили. Звичайно. Потужної, спільної, єдиної політичної сили і єдиної платформи. І вже штабів перед президентськими виборами. Так от, це якраз і будуть ті люди, які з іншими мільйонами людей будуть виходити до парламенту і вимагати той парламент, який буде обраний, голосувати за президентську програму. Зняття недоторканності з депутатів. Ну, ми це вже спрощення процедури. Ми це вже проходили. Це абсолютно реально. Так. Абсолютно реально. Механізм. Спрощення процедури імпічменту президента. Аби зробити його відкритим. Це я кажу. Людина, яка ймовірно буде кандидатом в президенти. Третя важлива складова. Зменшення кількості членів уряду. До 5, як це в Європі. Ніде в Європі немає всіх кумів, всіх сватів, всіх сестер і братів в головному органі центральної виконавчої влади, в уряді. Ну, як це у нас сьогодні. До якогось коліна просто є заборона, і ніхто і не намагається. Так. Третя важлива складова – можливості відкликання народних депутатів України, можливості відкликання мерів міст. Далі – всенародні вибори Генерального прокурора України. Угу. Це дуже важлива позиція, на якій би я хотів зупинитися. Чому? Ну, тобто вона має якісь ричаги, так би мовити, противаг. Звичайно. Ви дуже правильно сказали. Де народжується корупція? Корупція народжується в кабінеті президента, в кабінеті прем'єра, в кабінеті голови Верховної Ради України. Масштабна корупція в парламенті, політична корупція в кабінеті голови Верховної Ради України. А потім вона там призначаються донизу. Всі дерибани, там організується весь цей процес, зокрема бюджетний, розподіл коштів мільярдів, десятків мільярдів. Причому робиться це кожного дня. Підкреслюю, кожного дня. Тепер скажіть, будь ласка, де призначається Генеральний прокурор? У кабінеті президента, у кабінеті прем'єра, у кабінеті голови Верховної Ради України. Скажіть, буде поборена корупція, пов'язана з президентом, прем'єром, Верховною Радою України, якщо вони будуть призначати Генерального прокурора? Не буде. Тому я вважаю, що Генерального прокурора України має обирати український народ. Але щоб він не займався популізмом, йому потрібно на певний час, на 15 років, заборонити брати участь у політиці і в політичному житті країни. Обиратися до Верховної Ради як лідер партії, обиратися в президенти країни, бути прем'єр-міністром. Він повинен виконати свою військову функцію, відкрити фронт боротьби з корупцією і перемогти корупцію в Україні. Це та формула, до якої я прийшов за ті роки, спостерігання за тією кухнею, політичною кухнею, якої ви не бачите, якої ви не знаєте. Ну, і глядачі, іншого шляху для країни немає. Будь-які способи, якийсь багаторівневий механізм обрання Генерального прокурора в Раді, як тільки ти його завів у Раду, там точно знайдуть можливості, яким чином зробити його своїм. А це означає, що побороти корупцію в країні неможливо. А це означає, що країна замре на рівні цих зарплат, пенсій, економічного розвитку чи деградації, як зараз. Без варіантів. Далі. У нас є ціла нова конституція.
Ціла нова конституція, яка передбачає новий адміністративний поділ і нову систему органів державної влади, і відповідно відкликання народних депутатів, зменшення їх кількості, функції парламенту і так далі. Як добитися цих змін? Цих необхідних і очікуваних людьми змін? Знову ж таки, вулиця. Але не вулиця в розумінні в тому, як ми спостерігали останні 15 років. Майдани, шини і так далі. Ні. Я взагалі вуличний політик, ви знаєте, і бачите. Я намагаюся працювати в фабриці, в заводі, на заводі, на полі, в вулиці з людьми. Спілкуюся з людьми, не розриваючи цей зв'язок і формуючи цю коаліцію з людьми передусім. Так буде і далі. Ми дійсно будемо виходити, і я в разі перемоги на президентських виборах буду виводити своїх виборців сотні тисяч. Треба часом і армію. Пане Сергію, для демонстрації прихильності до президента. Аби Верховна Рада України виконувала не мої забаганки, а те, що обіцяли народні депутати на мажоритарних округах і в одномандатному окрузі. Але, адже ви не знайдете різниці між президентською програмою Порошенка і програмою Довгого, Добкіна, Ляшка, Юлії Тимошенко. Вони тотожні. В принципі, мова йде про одні ті самі речі. Тарифи, недоторканність, зменшення нардепів, конституційна реформа, економія на органи державної влади, підвищення пенсій, зарплат і так далі. Так, будь ласка, дорогі мої, виконуйте ці вимоги. Ось для чого відбувається це об'єднання сьогодні. Ось для чого ми йдемо боротися за президентське крісло. Ось для чого ми сьогодні долучаємо профспілки. Іншого шляху для країни нема, принаймні я його не бачу. Якщо хтось із вас знає і бачить, якщо у вас є інше розуміння, я задоволенням його вислухаю. Бо моє завдання не бути унікальним і виключним. Не звалити на себе цей неймовірний масштаб відповідальності за країну. Я ж нормальна людина, батько трьох дітей. Для мене пріоритетно було б спостерігати за тим, як діти ростуть, бавитися з ними. Мати щастя у родині, а не в поїзді, в автомобілі, у літаку. Перетинаючи тисячі кілометрів. Я вчора був, щоб ви розуміли, в Дніпропетровську. Позавчора я був у Харкові, а ще раніше у Львові. Ось така географія мого життя. Як ви думаєте, комфортно почуває себе людина і прирікає себе на таку саму боротьбу протягом наступних 2-3 років? І потім вже початок в разі перемоги, початок великої роботи і потроєного навантаження на неї? Звичайно, ні. Ну, є вибір. В цьому житті завжди є вибір. Або попасти в Forbes, або в історію України. От для вас який вибір? Попасти в історію України? Я не прагну... І не маю такої мети отримати там розділ чи сторінку історії України. Ні, але я не можу собі. Але ви будете заради здивовані. Цього, заради цього, мабуть, але я вам поясню. От я ще раз повторюю: я батько трьох дітей. Угу. В мене багато друзів. Я дуже компанійська людина і дуже проста людина, для якої пріоритет земні прості речі. Земні прості речі. Розмови і дозвілля з друзями, книжки, навчання, діти. Те, власне, що близьке кожній простій людині. Я ціную життя і люблю це життя, як ніхто. Я сьогодні розумію, що ризикую ним. Хто такий Кива? Це бандит. Це наркобарон від мафії Авакова. Я про це відверто прямо кажу. На їхніх руках кров, смертя. Вони займалися мародерством, рейдерством, рекетом. Я звідти, з Полтавщини, там, де вони народились і працювали. Я знаю все про кожен день його життя. Аваков. Хто такий Аваков? Так само відомо. Хіба не відомо у Франківської області, хто курує проституцію, хто курує наркоторгівлю, хто курує незаконний обіг зброї і контрабанду? Відомо. Але так от я хочу сказати, так. Що я можу сьогодні після обіду, завтра зранку залишити цей світ через те, що заважаю цим людям, а я дуже їм заважаю. Я кожного дня ламаю плани, але я готовий цим ризикувати і платити цю високу ціну, навіть не зважаючи на те, що можу якось не прокинутися і не побачити своїх дітей, рідних, близьких, вас. Чому? Я не можу собі пояснити. Поки що я собі пояснити, я не буду розказувати, як Юлії Ляшки, про те, що я більше життя люблю Україну, свою батьківщину. Не буду розповідати вам про те, що відчуваю собі місію, або мені хтось підійшов на вулиці і сказав, ти маєш і ніхто інший це зробити. Я брехати і подібних казок
розказувати не буду. Я така сама проста, звичайна людина, як мільйони на вулиці. Пане Сергію, даруйте. Але я буду це робити. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні зустрічалися з нашими франківцями, правда? Тобто ви відчували їхню, напевно, енергетику. Відчуваєте ви сили тих людей, які приходять на ваші зустрічі, що вони готові впрягтися в цю боротьбу? Тому що зневіра є великою, зневіра є в політикумі, зневіра є до політиків. Є багато зневір, є хаос, є багато зневір, є втрата якихось там вертикали і так далі, державності в якійсь мірі, можна і так говорити. Що ви відчуваєте, зустрічаючись з тими людьми? Слова не допоможуть точно. Ти можеш бути блискучим оратором, так, проповідником. Ти можеш навіть світитися на зустрічах з людьми. Але повірте, навіть ці речі ніколи в житті вам не допоможуть отримати їх прихильність. Я розумію, це довга дорога. Дорога не з тисячі слів і виступів. Дорога і справ. Роблячи справи кожен день, захищаючи людей, демонструючи свою послідовність і прихильність їх ідеям, ризикуючи щодня. Люди це цінують і платять довірою за це. Угу. Можна добитись результату. Знаєте, мені колись пару років тому говорили, що там Савченко буде президентом країни. А Саакашвілі буде президентом країни. Ті всі вибухи, вспишки, да? Яскраве сяйво їх політичної і політичної кар'єри, потім згасання. Такі миттєвості. Так. Миттєвості ці всі, розчарування наші. Довели, що фундаментальні речі, серйозні речі в політиці напрацьовуються дуже важко. Поверх за поверхом, починаючи з фундаменту. Щодня, людина за людиною. Але потім це вже на все життя. Це не може згаснути, тому що за цим стоїть суть і переконання людей, і їх довіра до тебе, і вони, головне, стають поруч з тобою. Тому я бачу різницю між рейтингами, які публікують соціологічні агентства адміністрації президента, Юліного офісу «Батьківщини», там, Свободівського і так далі, і реальним настроєм людей, їх прихильністю, їх очікуваннями. Я бачу попереду дуже важкий пласт роботи з людьми. Сяють очі, у них є віра в те, що завтра ми можемо багато чого змінити. Вони шукають механізми і принципи, і вони дуже хочуть тобі повірити, розумієте? У них є неймовірний запит і бажання вірити тобі, і йти за тобою. І вони буквально благають, щоб ти не робив помилок, не сходив з курсу, який ти обрав. І я намагаюся дотримуватися цих речей і відповідати на їх очікування чесністю, справедливістю і послідовністю у своїх діях. Пане Сергію, давайте, якщо можна, про ці послідовності, які вдалося напрацювати спільно з профспілками, з з політичною силою Соціал-демократичної партії, з Соціалістичною партією, так, які вже є в Верховній Раді, які дають, ну, бодай, хоч натяк на те, що крок за кроком робиться, що вдалося зробити і що плануєте далі? Ми тільки за місяць внесли низку системних законопроєктів, зокрема, наш варіант пенсійної реформи. Тобто це є альтернативний варіант тому, що зараз... тій, яку пропонує Гройсман. Адже він не пропонує насправді ніякої реформи, це косметика. Це індексація подачки, пенсії немає. Про пенсію ми з вами говорили, вона має бути не нижче 10 тисяч гривень. Це вимоги Міжнародної організації праці, Організації Об'єднаних Націй, інших інститутів, які опікуються охороною здоров'я і, власне, пенсіонерами, незахищеними людьми. Це має бути інша механіка, тобто якоїсь накопичувальної пенсії. Ні, я поясню. Суть в чому? Людина повинна отримувати в день 300 гривень. Це є стандарти міжнародні. Так. Якщо ти, держава, людині не даєш цих грошей, врешті-решт будеш платити двічі. Охорона здоров'я, безпека, інші напрямки, інші видатки. Більше того, людина не може вижити на інші гроші. Це старт простого вимирання населення. Це геноцид не платити гідної пенсії. Тим більше, що наші пенсіонери на неї заробили. Фабрики, дороги. Офіси, будинки, все власне, що ми сьогодні маємо, це спадок їхнього труда. І ми продовжуємо, власне, споживати те, що вони напрацювали. Що ми створили за ці останні кілька років? Ми побудували фабрику, новий завод,
Нову систему економічних відносин? Або зберегли землю? Ні, нічого з цього немає. Ми дали можливість приватизувати її. Ми дали можливість її просто не приватизувати, а вкрасти за гривню. Як добитися цього? Добитися цього можна виключно через три шляхи. Щоб не говорив Гройсман, щоб не говорили вам блогери, інші експерти. Перший – це детінізація. В тіні реально знаходиться більша частина фонду оплати праці, з якого платиться єдиний соціальний внесок. Мова про конверти. Звичайно, люди не хочуть платити більше. Не створено адекватної системи оподаткування. Неймовірне навантаження на малий бізнес. Це речі, які потрібно вирішувати комплексно. Відповідно, виводити з тіні. Виводити із тіні і припиняти видачу зарплат у конвертах. Але це вирішить лише частину проблем. Десь 25% від того пулу необхідних коштів для того, аби відновити платоспроможність пенсійного фонду нашої країни. Друга важлива складова – це розслідування справ, пов'язаних з фіктивним, навмисним банкрутством Пенсійного фонду України. Адже Пенсійний фонд України – це не піраміда. Люди відкладали всі 35-40 років гроші на свою майбутню пенсію. Так. У мене є запитання, а де ці гроші? І, до речі, багато є людей, які, отримавши пенсію, багато років не прожили. Звичайно. У мене запитання. Їхні в умовах скорочення середнього віку в країні, в умовах, за інших умов, де ці гроші? Тут потрібні розслідування, серйозні розслідування. Це має бути політична воля, бажання просто навести порядок. Окремо аудит пенсійного фонду. Ми його не проводили. І ми не знаємо, скільки не витрачається. Але не наші внутрішні, тобто хтось має політичні, напевно. Звичайно. Є інші країни. Туж там і так далі. Так. Ну і окремо потрібно буде визнавати Пенсійний фонд банкрутом. І шукати можливості поновлення його платоспроможності. Де ці гроші? Треба переоцінити всі факти продажу чи приватизації державних підприємств. Металургійні заводи, фабрики, харчової промисловості. А не буде це війною або погонею за відьмами? Тобто, знаєте, я вам скажу, так виглядати. А не виглядає війною проти пенсіонерів? Виглядає. Сьогодні утримування їх на рівні 1500-2000 гривень. Виглядає. Вам не здається, що це гірше, ніж фронтове життя? Ну, вони фактично живуть у соціальному окопі. Ви знаєте, я б так говорив, навіть якщо б не був політиком, і завжди так говорив. Це неправильно, коли ти своїх батьків обрікаєш на безгрошів'я, злидні і фактично геноцид з боку держави. Це неправильно. Це абсолютно неправильно. Далі, ми провели систему е-декларування. Я прихильник, щоб ми це зробили абсолютно з кожним працюючим громадянином. В більш м'якому режимі, нормальному режимі, доступному. Для чого? Є судді, прокурори. Приїжджаєш в Франківськ, в передмісті, неймовірно розкішні будинки. Львів так само. Питаєш, чиї? Судді, прокурори, міліціонери, колишні генерали, голови районних адміністрацій, обласних адміністрацій і просто багаті люди. І просто ті, які поїхали за кордон, привезли сюди гроші. Привезли сюди гроші. Це інша категорія. Це інша категорія. Але теж і їх потрібно оберігати і берегти. Вони є крупними інвесторами в країні. Крупний роздрібний інвестор. Запитання. А де зароблені прокурорами, суддями ці гроші, народними депутатами, міністрами? Ну, от, пане Сергію, до речі, ми провели декларування. Але скажіть, будь ласка, скільки вилучили цих грошей? Так. На користь Пенсійного фонду після проведення цього декларування. Ну, нічого не зробили. Так само. Тому я вважаю, що зараз пріоритет і задача номер один, і у нас вона розписана детально, поетапно, заключається в тому, щоб відновити платоспроможність Пенсійного фонду. Це зробили у Польщі. Польський Пенсійний фонд сьогодні купує акції наших державних підприємств. Вкладає гроші пенсіонерів, гроші своїх пенсіонерів, гроші. І заробляє на наших підприємствах
капіталізуючи пенсійний фонд, заробляючи на наших підприємствах пенсію польським пенсіонерам. Пане Сергію, у нас надзвичайно мало є часу, у нас вже практично ефір закінчується. Мені приємно з вами спілкуватися, є багато цікавих ідей. Про них, я маю надію, ми ще будемо говорити, оскільки якщо ви поставили собі завдання бути на Івано-Франківщині в кожному районному центрі, то будете мати можливість заїхати сюди у нашу студію. Ви маєте можливість буквально декілька секунд звернутися до наших глядачів, тому що ваших прихильників є багато на Прикарпатті, тож, будь ласка. Я хотів би і до вас звернутися, і до наших глядачів з непафосними, простими, звичайними словами і закликом. Дорогі друзі, я чітко розумію, що відбувається в країні. І, на жаль, чітко розумію, що Україна добуває свої останні дні. Наступні президентські вибори, парламентські і місцеві, розшматують цю державу. Ми 27 років тому мали унікальний шанс мати тут дуже сильно, дуже класно, неймовірно розвинуту і багату країну. Все ж маємо. Нафту, газ, гарну логістику, геополітику, землю, прекрасних людей. Все це, на жаль, сьогодні розбазарили, і новий, ключовий, завершальний етап розбазарювання буде відбуватися після виборів нової Верховної Ради. Я абсолютно відверто, щиро, з розумінням і впевненістю вам кажу, у нас залишився єдиний шанс включитися у політичну боротьбу на постійній системній основі народу України. Взяти в прямому розумінні цього слова, в облогу, всі органи державної влади, написати разом програму і під проводом нового президента добиватися від цієї Верховної Ради голосування тих речей, які необхідні для будівництва нової країни. Я закликаю вас робити це зі мною. Якщо ви маєте іншу альтернативу, і хтось готовий разом з вами за забором Ради після перемоги працювати і добиватися порядку в країні, будь ласка. Поки що я такої іншої людини, яка може і хоче, і може дозволити собі перейти ці межі комфорту і працювати з вами, я не бачу. Ми проведемо великий шмат роботи. Ми запропонуємо вам новий курс для країни. Справедливий курс. Як свого часу Рузвельт, як свого часу Лі Куан Ю у Сингапурі, як свого часу Ден Сяопін у Китаї, Черчилль у Великобританії, пізніше уряд Етлі, до речі, лейбористів, соціал-демократів. Ми будемо тут будувати шведську модель. Країну з потужною соціальною орієнтацією. Ми приведемо у парламент європейських соціалістів і соціал-демократів. Ще раз наголошую, європейських, орієнтованих виключно на такі країни, як Франція, Німеччина, Фінляндія, Норвегія, Швеція. Взірцевих країн. Я прошу вас про єдине. Не залишати нас одних у цій боротьбі. Приєднуватись до нас і допомагати нам в своїх районах, в дворах, будинках. Реалізувати наш план. Наш план простий. Взяти разом з народом України ситуацію у свої руки. І який би не було обрано парламент, наступні місцеві ради, які б ми проблеми не мали на сході з міжнародною спільнотою, нема нічого за цих умов сильнішого, ніж український народ під проводом свого лідера. Нам потрібен лідер нації. Нам потрібен не просто президент. Нам потрібен свій президент, ваш президент, який не буде розривати цю поповину зв'язку, політичного зв'язку між людьми, мільйонами людей, своїм народом і адміністрацією президента. Так, адміністрація президента повинна стати проходним двором. Як це було в козацькі часи, коли звітував обов'язково гетьман. Як це було в дорадянський період, коли був зв'язок з народом України. Лідера нації, коли ми будували незалежну самостійну країну, чи робили спроби її будувати. Ви хіба не зрозуміли, що це наша єдина формула? Коли збираються лідери і народ на Майдан, і не йдуть з нього, ми завжди перемагаємо. Як тільки ми відпускаємо їх в адміністрації, в Кабмін, в Раду,
ми починаємо програвати і втрачати територію. Тому я пропоную від імені профспілок Соціалістичної партії, Соціал-демократичної партії почати цю велику роботу. Я свою частину цієї боротьби роблю і зроблю. Повірте мені. Ви знаєте, що я людина послідовна і до останнього вчіплюсь і зроблю цю роботу. Я приїду в кожен район. Ви прийдіть до мене у кожному районі для того, щоб стати однією великою командою. А потім прийдіть на виборчі дільниці і приведіть таких, як ви. Таких, хто зібрався рятувати державу. Пане Сергію, я буду вдячний вам за вашу розмову, за ваш новий погляд. Хочу тільки нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нашій студії Сергій Каплін, народний депутат України, представник Федерації профспілок України у Верховній Раді, голова Соціал-демократичної партії. Я вам дякую, успіхів. Дякую. І думаю, ми з вами будемо мати ще можливість поспілкуватися в нашій Систематично. Студії. Систематично. Чудово. До нових зустрічей. Дякую. Я більше вам скажу. Я хочу відкрити секрет, що дійсно вважаю ключ до нашої перемоги на президентських і парламентських виборах – це прихильність Західної України. Нас ділять, так, лякають Совком і Кремлем. Але якщо тут ми домовимося, тут Західна Україна підтримає нового лідера країни, нові партії, європейські соціал-демократичні партії, ми переможемо. Як це зробити? Жити тут треба. Я вам скажу, у мене така ідея давно була. Я, на жаль, не мав можливості її зреалізувати, але я певну частину свого часу все-таки спробую пожити на Західній Україні, щоб проникнутися всіми тонкощами політичного менталітету людей, настроїв людей і завести якомога більше тут друзів. Франківську, Львові, Тернополі, Чернівцях, Прикарпатті, Закарпатті, Буковині, скрізь. Пане Сергію, я вам бажаю тільки щиро успіху і будемо закінчувати нашу програму. До нових зустрічей. Дякую. Дякую. Будьте здорові.